Мініфутбольний ТВД не дав собі ради із зухвалим дебютантом севастопольським ПФС. Гості забили уже на першій хвилині. Ну, може бути, допомогло, чуть-чуть розкріпостились, хоча з обратної сторони виходить, що чуть ніже сіли. Ну, тут кожен розсуждає по-своєму. Сіли аж занадто. Після однієї з атак будівельників на шляху м'яча стала рука гостей. Інша ж рука, суддівська, вказала на шестиметрову позначку. Пенальті чітко реалізував Василь Денис. Після цього пляжники закрилися у захисті, як мариновані огірки. ТВДистам натомість бракувало відкривачки. Винуватий тренер і винувата команда. Таку команду, як Севастополь, просто випускати не можна. Севастополь з очком таки випустили. Не допоміг ТВД і п'ятий польовий.